І ще у нас можна побачити якраз синергію заради добробуту. Це такий безплатний хостел за платіння маскувальних сіток у нас у Києві відкрили. Ця ініціатива працює, люди можуть отримати дах над головою за допомогу волонтерську. І умови проживання, як допускають, скільки потрібно сітки наплести, оце далі в сюжеті. Плетуть маскувальні сітки для армії пенсіонерка Галина з Бахмуту. Рідне місто довелось покинути в серпні 22-го року. Прихисток знайшла в столичному хостелі. Я в цьому пункті случайно в інтернеті об'явлення прочитала, що безплатне жилье, ну, волонтери треба допомогти з удовольствием. Бахмут, я тут. Хочу домой. Серед волонтерів і батько п'ятьох дітей Василь. Він найбільше часу проводить за плетінням, адже відпрацьовує проживання всіх членів родини. Ну, у мене 5 дітей, мені працювати 8 часів. Ну, за всіх. Ну, 8 часів в день. Помагаємо на ЗСУ, заодно, що найголовніше. Ну, і нам допомагають дітям. Тому це дуже добре. Звичайна норма стандартна – 10 годин на тиждень за одне койко-місце. І якщо це багатодітна родина, то даються знижки. Це на норму, мається на увазі. 50% знижки. Тобто це 5 годин за одне койко-місце для багатодітної родини. Люди приїжджають різні, знаєте, є ну, дуже з важкою психологічною травмою, є з фізичною травмою. Саме робота на перемогу, на благо ЗСУ допомагає переселенцям відчувати себе трішечки краще. Адже таким чином благодійне житло перетворюється в чесно зароблене. Облений дах над головою, а плетіння сіток наближає їх повернення в рідні домівки. Сумую, звичайно, хочеться додому, але ще все-таки безпечніше тут. У мене двоє дітей, собака, яку ми також вивезли, тому поки що безпечніше тут. Місячний Степан, який мирно спить в своєму ліжечку, все своє життя прожив в цьому хостелі. Мама з Сумщини сюди потрапила ще вагітною. От уже скільки місяців вони з нами разом. Ми його нянчі, ми їй допомагаємо. Вона також плете сітки. Вона, ну, за безкоштовно проживає і плете сітки, тому ми допомагаємо їй. Умови проживання досить комфортні. Є різні кімнати, дві спільні кухні на поверх і кілька вбиральнь та душових. Є різні номери. Є двомісні, тримісні, чотиримісні, шестимісні номери. В залежності від потреб наших волонтерів. Працездатним особам даються 2 місяці безкоштовного проживання повністю. Нічого не треба оплачувати, навіть комунальні послуги персоналу, нічого. Абсолютно безкоштовно. При цьому волонтери, приймаючи участь в нашій волонтерській ініціативі, яка називається «Синергія перемоги», плетуть маскувальні сітки. Ініціатива об'єднує багатьох благодійників, власників хостелу, власників приміщень-майстерень, організацій, які привозять матеріали для сіток і відправляють їх на фронт. Хтось допомагає одягом, хтось їжею, хтось надав дитячі візочки. Це спільна робота, до якої можете долучитися і ви. Якщо є можливість задонатити, якщо є потреба у житлі, шукайте в інтернеті контакти благодійного фонду «Синергія заради добробуту». Є конкретні області, з яких ми надаємо безкоштовне проживання для наших волонтерів. І ці області, вони співпадають з переліком тих, кого реєструють в якості внутрішньопереміщених осіб. Та які б не були умови проживання, єдине, про що мріє кожен з них – це швидше повернутися додому. Всім нашим, може, хто піде, большой привіт. До зустрічі вдома. Хочу домой. Хочу. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».